В українській столиці під посольством Білорусі просто тепер триває велелюдна акція. Наш Дмитро Фурдак у середмісті Києва тепер на прямому зв'язку зі студією спецскору. Дмитре, привіт. Що те, що відбувається навколо тебе? Це, я так розумію, акція на підтримку того, що в Білорусі, але кого саме? Ну, безумовно, Олександре, люди, які прийшли під посольство Республіки Білорусь в Україні, вони висловлюють величезну підтримку білоруському народу, який бореться зі свавіллям тамтешньої влади. І люди прийшли, відповідно, засудити силові методи і насильницькі методи, які білоруська влада застосовує до своїх же громадян і не лише своїх громадян. Зазначу, що люди приходили сюди стихійно. Видно, що вони приходили не якось організовано, а просто кожен сам по собі. Дуже багато було плакатів і всі вони були, очевидно, саморобними, майже всі надписи на них були білоруською мовою. Загальний лейтмотив – це засудження дій білоруської влади, заклик до Лукашенка піти у відставку і підтримка як білоруських активістів, білоруських громадян, так і, власне, українських громадян. Адже ми знаємо, що двох громадян України, Костянтина Ригуцького та Євгена Васильєва, вчора затримали і вивезли в невідомому напрямку. Також декілька міжнародних і українських громадських організацій були організаторами цього мітингу, зокрема і Amnesty International. І давайте послухаємо позицію цієї організації. Припинити все міліцейське насильство, яке нині відбувається в Україні, а також звільнити усіх затриманих, незаконно затриманих, провести слідство щодо їх незаконного затримання, власне, дати можливість в країні провести справедливі, чесні вибори. Власне, подібні акції саме в ці хвилини тривають, окрім того, окрім Києва, ще в посольствах Білорусі у Варшаві та у Лондоні. Зрештою, тут у Києві на досить вузькій вулиці Михайла Коцюбинського, де розташоване посольство, людей стало стільки багато, що вони змушені були перекрити рух транспорту. Був невеличкий конфлікт з поліцією, але зрештою до якихось агресивних дій не дійшло. Виступали учасники мітингу, зокрема і дружина Костянтина Ригуцького. Закінчився мітинг, основна його частина, таким перформансом, коли псевдобілоруський ОМОН, який видавали учасники мітингу, скинув із себе щити і чорні маски. І після цього тут під посольством Білорусі запалили фаєри у кольорах неофіційного минулого прапора Білорусі, який нинішня влада не визнає. Давайте побачимо, як це було. Ну, як бачимо, за моєю спиною людей стало нині менше, але все ж таки їх достатньо, щоб вулиця була перекритою. Люди поки що залишаються тут і, очевидно, хочуть довести серйозність своїх вимог і намірів до білоруської влади. Олександре. Дмитре, дуже дякую тобі. У середмісті української столиці біло-червоні фаєри і перформанс на підтримку протестів у Білорусі. Нагадаю, серед затриманих там троє вже громадян України, двоє волонтерів-кореспондентів, які фільмували катування і затримання людей. Нині про місце знаходження двох наших співгромадян нічого не відомо, не з зв'язок вони не виходили вже майже добу.